І розуміючи, так як вже сказано, що час біжить, хотів би деяких моментах просто зауважити, що ми живемо в тому контексті, який називається війна. І правда, коли ми читаємо деякі повідомлення, що для деяких людей ніби війни не існує. Вона десь там на сході, на півдні, на півночі, десь там. От. А для декого ніби її не існує. Але ви знаєте, я хотів би сказати, що ця війна, вона пролягає не через території тільки, вона пролягає і через сім'ї, вона пролягає через церкви, і найбільше вона пролягає через наші серця. Мені подобається один вираз, який сказав, один із виразів, який сказав Дерек Прінс. Він сказав по відношенню до Ізраїля, але я думаю, що це легко можна примінити також і до нашої країни. Він сказав, сама головна потреба Ізраїлю – це не те, щоб відновити території, які були за царя Давида там і так далі. Це не зберегти себе від ворогів, від нападу і так далі. Сама більша потреба Ізраїля – це спасіння. І я думаю, що ці ж слова легко можна примінити до України. Звичайно, ми за те, щоб відновилась територія. Звичайно, ми за те, щоб убезпечити наші кордони. Але саме головне надбання України – це спасіння цілої нації. Ми сьогодні бачимо, що відбувається. І, знаєте, колись я читав таку історію, один із командирів Червоної армії прийшов до Леніна, відрапортував, ми перемогли, він каже, знаєте, ще одна така перемога, і ми лишимося Червоної армії. Можна перемогти якою ціною? Щоб ця територія кому досталась? Ви розумієте? Тому не можна просто себе відділити від цього всього. Я вірю, що ви це знаєте, але я нагадую, як апостол Петро каже, що я не перестану нагадувати, тому що ми про це молимося. Молимося про спасіння. Оце саме головна річ – молитися про спасіння нації, молитися про пробудження, молитися про злиття Духа Святого. І ось в цьому контексті, значить, молитовний будинок, храм Божий, він відіграє свою особливу роль, тому що в ньому ми збираємося, ви будете збиратися далі, у вас є цілі програми десь розширюватися, відкривати школу загальноосвітню, дитячі, всякі такі речі і так далі. І нехай Бог рясно в цьому благословить. Але ви знаєте, я хотів би з цього перейти на іншу річ. Я згадую слова одного мудрого служителя, який сказав, що первосвященницька молитва Івана, Ісуса Христа в Івана в 17 розділі, це, каже, це сповіщений намір Божий. Ну, російською мовою, возвіщене намірення Боже. Тому що там сказано три таких, я думаю, найважливіші речі для життя. По-перше, Ісус Христос каже, Він молиться про те, щоб вони пізнали Ісуса, тому що це є вічне життя. Уявляєте? Вічне життя. Ви пам'ятаєте, апостол Павло в посланні до Филип'ян каже, для мене життя – Христос, а смерть – це надбання. Сьогодні, як ніколи і як нікому, це повинно зрозуміти нам, українцям. Ви згадували сьогодні, пастор згадував про ту сім'ю загинулу. Послухайте, таке дійсно, а в Полтаві що там було? Ви знаєте, я чув різні цифри. Останню цифру, яку я чув, 700 загиблих. Не 45, не 60. І ще, на жаль, і ще смерті не припиняються.
Але яке велике щастя, коли навіть той військовий, не військовий, цивільний, але вони хоч і, як би сказати, несподівано, раптово загинули, але вони йдуть до Господа. Ви знаєте, ось оці обставини, вони, як би сказати, спонукають нас зрозуміти найважливішу річ, що життя на цьому не закінчується на землі. Життя продовжується, воно продовжується в вічності. І Ісус Христос сказав в 14 розділі Євангелія від Івана: «Я іду до Отця, і я прийду знову, візьму вас, щоб і ви були там, де я». І якщо ми згадаємо перший розділ Євангелія від Івана, він каже, що Бога ніхто ніколи не бачив. Але Син Божий, який сущий в недрі Отчому, Він явив. Послухайте, куди Христос запрошує нас? Я пам'ятаю свій час, коли я був молодим християнином, і ми з Катериною Васильовною, моєю дружиною, їздили на Західну Україну, там були такі місця, де молилися, і де Бог показував багато відінь, тому що я в той час ще був в Баптистській церкві, і для мене це все було дуже якось цікаво, що Бог такі видіння, пророцтва дає. І один брат розказує, що він був, знаєте, підхоплений на небо в дусі, і він бачив свій дім, і запам'ятав номер цього будинку і так далі. Ви знаєте, я потім, коли молився про хрещення Духом Святим, я просив про декілька речей, і одна із тих, щоб мені побачити отой дім і так далі. Сьогодні, ви знаєте, я такою молитвою не молюсь, і мені навіть і не потрібно це бачити. Одне діло – побачити якусь будівлю, а інша справа – це знати того і по духу знати, і близько знати, який каже: «Я прийду і візьму вас, щоб і ви були там, де я». А чи буде це дім? Чи це буде гуртожиток, чи що це буде, я не знаю. Але я знаю, що там буде дуже добре. Я хочу сказати, що в зв'язку, і дві ще інші речі, які там зауважив Іван. Я не буду зараз відкривати Євангелія від Івана, 17 розділ. Він молиться далі. Я кажу, молюсь, щоб вони були в нас єдино, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб вони в нас були єдино. Послухайте, про що йде мова? Мова йде про якесь місце, мова йде про якийсь будинок чи про що? Ні, абсолютно, мова йде про єдність в дусі. Мова йде про те, щоб бути в єднанні, і послухайте, найбільше, що можна уявити собі на цій землі, до чого запрошує Ісус, про що Він молиться. І, між іншим, апостол Іван повторює в одному із своїх посланів, я каже до віруючих, каже: «Майте спільність з нами, тому що наша спільність з Отцем і Сином». Спільність, до якого кола спільноти ми запрошені. Це навіть, знаєте, не депутати, не президенти, а тим більше депутати, я взагалі, це щось, якщо зауважити деякі речі. Не якісь там, знаєте, імениті люди, запрошені до найближчого кола спілкування з Отцем і Сином. Амінь. О, алелуя. І знаєте, оцей сповіщений намір або возвещене намірення – це бажання Бога бути з нами. Пам'ятаєте, в саду, де був Адам і Єва, як він? Едемському саду. А Бог приходив в прохолоді дня до Адама і спілкувався.
знаєте, він не закрився там за якоюсь завісою, за якимись лаштунками. Він не сховався, він приходив до Адама і спілкувався. Про що це свідчить? Про бажання Бога мати спільність. Давайте згадаємо уже впродовж багатьох століть, коли Бог вибрав Авраама, від нього єврейський народ вивів їх із Єгипту. І пам'ятаєте, в пустині, що було одним із перших таких значних подій, яка свідчить про те, про Божий намір, що він хоче жити з людиною. Він повелів Моїсею, взяв його на гору, показав йому 40 днів, і потім каже: ось те, що ти бачив на горі, зроби по цьому зразку, що ти бачиш, зроби цю скинію або оселю. Ну, це таке слово скиня трошки таке цікаве. Це оселя. Ми читаємо 21 розділ Івана Богослова, 3 вірш. От, в російському перекладі це скиня, всі скиня Бога з чоловіком, українською мовою. Це оселя. Оселя – це місце, де буде спільність і так далі. І Мойсей побудував. Ну, насправді люди будували, але Бог показав Мойсею, як і що, і з чого робити, і так далі, і так далі. Потім, коли вже народ ізраїльський перейшов в, так сказати, обіцяну землю, і довгий час ця скиня, вона перебувала під час суддів і так далі. Але коли Давид уже став царем, став правити в Ізраїлі, у нього було бажання. Він каже: я живу в домі з кедра. Я в кедровому домі, я в такому, ну, в величному такому домі. А Бог живе скиня, це палатка. Щось там, ну, палатка, це не із золота, не срібла і так далі, не з каміння. І він хотів побудувати. Пророк Нафан каже: да, будуй. Але Бог каже: ні, не ти побудуєш, побудує хтось інший. Соломон побудував цей дім. І ми читаємо в другій книзі Хронік про те, коли він побудував. Знаєте, що було? Освячення. Так само, як було освячення скинії Моїсеєвої, і коли принесли жертви за народ, за всі ці, за будівлі, за всі ці речі, що там було, принесена була жертва за жертовник, на якому потім приносились жертви. Все це насправді показувало на Ісуса. І ми пізніше ще побачимо, чому це іменно так показано. І коли принесли ці всі жертви, освячені були, і священник, верніше, посвячений був Аарон на первосвященника, і його сини були посвячені. І все, коли вже закінчилось, ви пам'ятаєте, що сталося? Прийшла слава Господня. І священники не могли стояти. Вони впали. Слава Господня прийшла. І подібна річ проявилася, коли Мойсей також освятив храм. Довго, 7 днів вони освячували. І ось прийшла слава Господня, і священники не могли стояти. Це про що свідчить? Про те, що не тільки Боже бажання бути разом з людьми, але його бажання наповнювати своєю славою. І апостол Іван молиться цією молитвою, щоб Бог ввів оце єднання, щоб дав любов, і молиться: Боже, дай їм ту славу, яку я у тебе мав, перш ніж був створений світ. Поділися своєю славою. Ви бачите, до чого призиває нас Бог? Поділитися життям, поділитися любов'ю, поділитися славою і ввести нас в оцю спільність. Каже
в євреям сказано, що є чоловік, що ти пам'ятаєш його, син чоловічий, немного ти умалив його перед ангелами. Ну, насправді там є другий переклад. Не взмалів його перед ангелами, перед Богом. Тобто, так, ангели бачать славу Божу, але ангели не знають, що таке біль, не знають, що таке страждання, вони не знають, що таке втрата, вони багато чого не знають того, що знає людина. І ось Ісус Христос став людиною для того, щоб все те, що ми, через що ми проходимо, через всі ці втрати, болі, страждання і так далі, чи випробування, Він через це все пройшов. Для чого? Для того, щоб стати для нас милостивим первосвященником в Його домі, щоб коли ми приходимо до Нього, ми приходили з оцією думкою, що ми приходимо не просто тільки до Бога, до величного, до могутнього, всемогутнього Бога, але ми приходимо до милостивого первосвященника, який може співчувати нашим немочам, який знає, що таке немочі, він знає, що таке падіння, він знає, що таке випробування, спокуси і так далі. І ось до такого служіння Господь запрошує нас. Так, те, що відбувалося в Ізраїлі, в Божому домі, в храмі Божому. Це була будівля, це був дім, куди приходили насправді три рази на рік. Три рази відбувалося таке служіння. А да, священники, левити постійно там були, але весь народ приходив тільки тричі на рік. Ми приходимо частіше. Ну і то, знаєте, для чого ми приходимо? Принести нашу хвалу. Принести подяку, з'єднатися в молитві і пережити Божу славу. І якщо цього немає, якщо слава Божа не приходить, ви знаєте, ну це добре, що ми побачили один одного, поплескали по плечу там, і так далі. Але, знаєте, це все людський рівень. Слава Божа. Ось що саме головне було в цьому домі. Коли вона зайшла, вона перебувала довгий час. І аж ми читаємо Єзекіля в 10 розділі. Єзекіля в 10 розділі. Єзекіль каже, і я побачив. Там херовими він описує, пам'ятаєте, всі ці дома можете прочитати, бо це дуже багато буде, якщо я буду читати. Але там в одному вірші, 10 розділ, я відкрию цей вірш. Я з 15-го вірша читаю. Херовими піднялися вгору. Це були ті самі живі істоти, які я бачив біля ріки Кевар. І коли рухались херовими, то рухались поруч з ними і колеса. А коли херовими, розправивши крила, підіймались від землі вгору, то і їхні колеса, що були збоку, також не відставали від них. І коли ж вони зупинялися, то й колеса зупинялися. А як здіймалися вгору, то з ними здіймалися вгору і колеса, оскільки в них був животворний дух. Це цікаво. Я не знаю, наскільки часто ми зверталися до цього місця Писання, але воно пояснює нам про те, що Дух Божий, він є дух животворний. Насправді, животворний дух – це Ісус Христос. Ви пам'ятаєте, перше послання Коринтян, 15 розділ, він сказано, що перша людина, Адам, він був душею живою. Але останній Адам, або перший чоловік з неба, Христос, він став духом животворящим. Дух животворний. І коли пише апостол Павло послання до Галатів,
Вот. Він, знаєте, він був дуже здивований, що вони відійшли від живого служіння Богу, від поклоніння, від переживання слави Божої. Вони схилилися в сторону закона. І так далі, вони шукали вже по плоті, і, ну, і так сказати, один перед одним там десь змагалися. А апостол Павло каже, я просто цього не розумію. Ви ж прийняли Духа Святого. Ви ж пам'ятаєте, що перед вами Ісус Христос був представлений, якби у вас закланий агнець. Як же ви від цього відійшли? Як ви відійшли від того, що є Дух Животворний? У Христі Ісусі не значить нічого, ні обрізання, ні необрізання, і все інше, що з цим зв'язано. Але є Христос, який є Дух оцей животворний. Тому ми, я думаю, це моє таке, ну не то, що моє, Слово Боже нам і бажає, і повеліває, що Він тут цар. Він тут цар. Тут він і його слава наповнює цей дім. Я дочитаю і дещо хочу сказати. Декілька речей. Коли вони зупинялися, то і колеса зупинялися, і так далі. І от 18-й вірш. І от Господня слава відійшла від порогу храму і зупинилася над херувимами. Слава Господня відійшла. Ви знаєте, як євреї цінували цей дім? Як вони пов'язували дім з благополуччям Ізраїля? Як вони ніколи не могли повірити, що Бог може віддати це святилище ворогам? Вони не могли уявити. Але ми читаємо в Єремії, Бог каже через пророка Єремію, він каже, не надійтесь на ці оманливі слова, тут храм Господній, тут храм Господній. Випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишалися на цьому місці. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи, тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Але якщо дійсно випрямите свої дороги життя та ваші задуми, якщо будете застосовувати правосуддя між ближніми, ну і так далі, і я тоді дозволю вам жити на цьому місці. Знаєте, вони не могли цього уявити, що Бог може покинути цей дім. І навіть коли вже повернулися із полону Вавилонського, через 70 років, відновився цей храм. Між іншим, я хочу сказати, при відновленні цього храму були цікаві речі. Знову таки, я дуже зжимаю, коротко, бо в мене дуже мало часу, але давайте згадаємо книгу пророка Захарії, де стояв в заплямованій одежі от, Ісус, син Йоседеков, і, значить, рядом з ним був хто? Сатана, щоб протидіяти йому. І ось там щось відбувалося, це духовна була річ. І Захарія побачив, що були зняті ці одежі, і дані були чисті одежі, і чистий кидар на голову, щоб він уже Зоровавель Ісус, син Йоседеков, щоб вони продовжували служіння. От. А що сталося? А сталося те, що це ви читаєте, можете читати в коли повернулися ізраїльтяни Ніємія і хто іще? Ніємія відновив стіни. А храм хто відбудовував? І відновлював храм. І ви пам'ятаєте? Читайте Слово Боже. Так ось, коли
відновили цей храм і теж освятили його, ви пам'ятаєте, що там така цікава річ відбулася? Одні раділи, другі плакали. Чому? Ті, що не знали того храму, не знали того славного храму Соломонова, вони раділи, бо відновився храм. Але ті, що знали цей храм, вони плакали, бо вони бачили славу того храму. Хоча про цей храм сказано, що слава цього останнього храму буде більшою, бо в нього прийде хто? Живий храм. Розруште цей храм, і я в три дня його воздвигну. Прийде живий храм, прийде той, ким все стоїть. Між іншим, коли Давид якби трошки засмутився, що йому не дали можливості, ну, як би сказати, Бог каже, ні, не ти, Соломон, син твій побудує. Але що йому сказано було? Йому сказано, що твоє потомство від твоїх чрез, я воздвигну царя. І йому було сказано, прочитайте це вдома, що, послухайте, каже, я побудую тобі храм. Це не ти мені побудуєш, я тобі побудую. Давид там просто упав. Одне діло, ви знаєте, побудувати з каміння і так далі. А друге діло, побудувати те місце, послухайте, не просто дім, місце, куди би він приходив, де би йому було добре, де би він хотів би, як сьогодні сестра Валентина каже, що він приходить туди, де його чекають. Де чекають його? Ми співали цю пісню, «Почему Христос любив древнюю Вифанію? Круг друзей там близьких бил, живших по Писанню». Чому він приходив не в любе якесь місце? Да, він приходив, але він зупинявся в тому місці, там, де його чекали, де його любили. А от що сталося, Соломон, бачачи таку славу? Він згрішив. Він деякі речі зробив, які не потрібно було. Мало того, не те, що не потрібно, він зробив ті речі, що привели в майбутньому до розділення Ізраїля. Він зробив ці речі, що побудував іще капіща для своїх дружин, іноземних дружин. Він завів колісниці і коней. Він зробив золото, срібло, знаєте, дуже багато. І це те, що привело до падіння, розділення народу Ізраїля. І коли вже син Соломона, Роваам, став царем, і, як ви пам'ятаєте, при Роваамі він радився з радниками свого покоління і радниками його батька. Радники його батька сказали, ну, була претензія, дуже великий побор, чи як сказати, налог, податок великий. Ось. І кажуть радники, ну, зменши, послужи народу, і він буде тобі служити. Але його радники, його, так сказати, віку, да, вони сказали, мій, скажи, що мій мізинець товщий чересел отця. І сталася біда. Але біда була закладена Соломоном. Тому що Бог не потерпить іще з ким-то ділити свою славу. І потім єгипетський цар Сусаким, Шошаким, він прийшов і, як ви пам'ятаєте, забрав із храму золоті речі. І вимушений був, знаєте, що Робам, поставити замість тих золотих щитів, скільки там їх, 300 і 600 таких менших, замість них він поставив мідні. Ось що важлива річ, щоб в храмі Божому було золото. Золото – це Божа присутність, золото – це поклоніння, золото – це слава Божа. Ось що важливо. І насправді храм Божий або дім Божий – це ми. Апостол
Павло або автор послання до євреїв в 3 розділі каже: дом же його ми, або дім його ми, якщо ми ним хвалимо, терпіння і мужність, яким ми хвалимося, ми збережемо до кінця. Багато хто хорошо починали, але зупинилися. А нам сьогодні треба іти, тим більше, що нам в контексті війни нам просто ніяк не дозволяється розслаблятися. Нам ніяк ми не можемо зупинитися в молитвах. І що ми приносимо? Ми співали останню пісню. Ми приносимо свої серця. Ми приносимо своє життя. Ми приносимо все перед Його лицем. І це не тільки в домі, тут, коли ми збираємося, але у себе вдома, коли ми думаємо про нього, коли ми наповнюємося Духом Святим. І ось апостол Павло в посланні до Коринтян в 1 розділі, в 3 вірші, останні вірші, він каже про те, що слава Божа, я їх хочу прочитати, це... Третій розділ. Вибачте, це ж, мабуть, 2 розділ. Це є 2 послання. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Послухайте, це те місце, де ми споглядаємо славу Божу. Це те місце, де, так, звичайно, слава Божа може являтися і вдома, і в інших місцях. Але ось в Домі Божому, по-особливому, пастор Андрій сказав, що ми як тіло, ми відчуваємо і хто радіє, і хто страждає, ми відчуваємо. Але давайте подумаємо, а голова відчуває? Відчуває? Знаєте, я згадав пару таких речей, і я думаю, що на цьому я буду закінчувати. Коли в свій час пастир, я думаю, на той час найбільшої церкви в світі, Йон Гічо, ви пам'ятаєте, Ісула, да? Коли він заклав будівництво молитовного будинку, і десь на якомусь етапі воно зупинилося. І він каже, я приходив в цей котлован, дивився, як там арматура стирчала, і я все, Господі, а як, а далі, нема грошей. І він плакав, він жив в тій палатці, бо до цього була палатка. День і ніч, Господі, а як побудувати, а як далі? І одного разу він зібрав церкву і поділився, що ну, в такому, дещо в якомусь розпачі, що робити далі? І була одна сестричка, яка принесла вищерблену миску і палички, щоб їсти рис. Жменю рису, цю миску і палички. Оце каже пастир, все, що в мене є. Ви знаєте, що прийшло? Прийшла слава Божа. Дух Божий прийшов так, що потім почали бігти люди, бізнесмени, жертвувати. Тому що хтось віддав все в дім Божий. Я хочу сказати, друзі, поділитися теж для слави Божої. Я згадував це вчора. Я протягом багатьох років я цього не згадував. В 99-му році була перша конференція, ну, такому на... скажімо так, харизматичному полі. Слово віри, пастор Леонід Подунчий на той час, Балюк Сергій, Церква Живого Бога і наше об'єднання. Ми провели конференцію в тодішньому Манежі, де була відома церква, яку ви знаєте теж.
Ось. І була конференція під такою назвою. «Как хорошо і приятно жити браттям вместе». І навіть на тій конференції був Сергій Васильович Ряховський. Я його особисто запрошував. Олександр Сакович. Це відомі на той час служителі, деякі з них і зараз відомі. Але Сергій Васильович, а що таке разом? Бо українською звучало, як хороше і приємно жити братам разом. А як я разом думаю, що це взяли раз і підняли. Разом, виявляється, це разом в місті. А він цього навіть не знав. Ну, не це. І так сталося, що на цій конференції ми взяли на себе, так сказати, обов'язки обслуговувати, ну і багато інших речей. І ми вклали певну суму. Ну, скажу, 4. І після цього так получилося, що ні у кого не було грошей. Ну, якби, ну, ми своєю церквою вклалися. От. Ні в об'єднанні не було тоді, ні в тих. Ну, це 99-й рік був. Пройшла неділя, тиждень. І до мене в офіс прийшли одні брати з нашої церкви. У них якісь зробили вони проєкт. І вони принесли суму, від якої я там чуть не впав. В 10 разів більше. І я хочу сказати, чому я про це? Це для слави Божої, я хочу сказати. Що вклад в єдність – це завжди безпрограшний варіант. Це не лотерея, це безпрограшний варіант, коли ми вкладаємо в єдність тіла Христового. І Бог приходить на жертви. Бог приходить так, як тоді зробили ці жертви. І Бог прийшов, і слава Божа прийшла. І моє бажання, я вірю, що це бажання Бога. Він хоче перебувати тут. І давайте я прочитаю іще декілька віршів, і я вже закінчую, бо трошки перебрав навіть. Об'явлення, мені більше подобається откровення. Я колись казав відкриття, мене поправили, кажуть, відкриття – це наукове, а откровення – це Боже. Тому читаю 21 розділ, 3 вірш. «І почув я гучний голос з престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, а сам Бог буде з ними, їхній Бог». І ще одне місце, 22 розділ. Бачите, в мене і українська, і російська Біблія, бо я привик до російської Біблії. Я думаю, що це 22 вірш 21 розділу. І каже: «А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець – то його храм». Ви чуєте? Нам пророче треба побачити, що ми приходимо не просто в молитовний будинок. Ми приходимо в храм Божий, який називається Ісус Христос. Другими словами, ми війшли в Нього. Ми війшли в Нього. Перший розділ, перше послання Коринтян, перший розділ, там, по-моєму, 31 чи 30, останні вірші, каже: «От Нього», тобто я цитую російському, «От Нього, от Бога, і ви во Христі Ісусі». Ви чули таке? У Христі Ісусі. От Нього Він ввів уже нас у Христа Ісуса. Тому насправді приходить Його дім просто в будівлю, а дім Його – це ми з вами. Але що робить слава Божа? Знаєте, вона
розширює, вона, вона, скажімо так, оці перегородочки, які там десь зберігаються, ми відкриваємося один для одного. І я пам'ятаю один такий приклад, і я на цьому закінчую. Watchman Nee, нормальна життя християнина. Коли, каже, я поїхав десь в одне місце, де був такий старенький місіонер, він вже нічого не пам'ятав. Але він, каже, брав мене за руку. І каже, дорогой брат, ні. Знаєш ли, що я не можу обійтись без Ісуса? Але другу фразу, він нічого більше, крім цього, не пам'ятав. Але другу фразу він каже, знаєш ли, дорогой брат, ні. Що, і... ні, каже, що я не можу обійтись без нього. А другу фразу, і он не може обійтись без мене. Послухайте. Куди ми приходимо? Ми часто про Господі прийди і так далі. Це ще ми не дійшли до нього, він уже тут прийшов. Це ще ми десь там, ми з якимись обставинами, в яких обставинах, якимись речами обтяжені і так далі. А він каже, а я уже тут, улюблений. Ось що нам потрібно це усвідомити глибше. Нам потрібна слава Божа. Єднання з ним. Єднання з ним і єднання в дусі один з одним. І тоді для мене Христос – це життя, а смерть – це придбання. Нехай Бог благословить рясно всіх вас. І я не знаю, я передаю мікрофон. Дякую всім.